Миколаївська обласна клінічна лікарня. З 1998 року тут функціонує кардіоцентр. У цій будівлі щодня надають допомогу людям, що потребують оптимальної медикаментозної терапії або малоінвазивних оперативних втручань. Інтервенційні методи лікування ішемічної хвороби серця. І ті ж клапани ми можемо перкутанно імплантувати. І оклюдери, які закривають вроджені вади серця. Це дуже великий пласт. І на сьогодні ці малоінвазивні оперативні втручання або інтервенційні втручання перевищують кількість операцій на відкритому серці. Методика оперування на відкритому серці використовується за складних вад. Одне з найвідоміших оперативних втручань – аортокоронарне шунтування. Його потребують люди з ішемією або з ушкодженими коронарними артеріями. Пацієнту розтинають грудну клітину і підключають до апарату штучного дихання. Під час операції людині тимчасово зупиняють серце і виконують необхідні маніпуляції. Суть заключається в тому, що накладається анастомоз між аортою і здоровою ділянкою артерії нижче звуження. Таким чином кров йде по шунту, або якщо його називають, ще його байпас, і йде кровопостачання серцевого м'язу. Ці операції були проведені в умовах штучного кровообігу, тобто проводилася повна зупинка серця, підключався апарат кровового обігу штучного, який компенсував кровотік по життєво важливих органах без насосної функції серця. У Миколаєві таких оперативних втручань не роблять, немає обладнання та компетентних кадрів. Олександр Шабільянов каже, щороку тільки у дорослих діагностують більше 150 випадків серцевих хвороб, лікування яких неможливе без складних операцій. І це не зовсім точна статистика. Такі пацієнти їдуть у Київ або Харків. Дехто обирає закордонні клініки. Але частина пацієнтів, на жаль, залишаються, нікуди не їдуть. Вони потім приїжджають до нас, не виконавши наші рекомендації. Це трагедія і для пацієнта, і для родичів, і для лікаря. Тому що надходить такий пацієнт, і ти не можеш надати йому допомогу. Це найстрашніше для лікаря, що ти знаєш як, але не можеш допомогти. 9 та 10 серпня в обласній клінічній лікарні прооперували 3 людей. Це стало можливим завдяки співпраці з Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Зі столиці приїхали 9 лікарів і 3 медсестри. Привезли необхідне обладнання. Обладнання не дуже багато. Це в основному це апарат штучного кровообігу, тобто який працює замість серця, коли воно зупиняється. І фактично це все. Ну, плюс інструменти хірургічні. Тобто для того, щоб дообладнати і починати ці операції, необхідно приблизно десь до 20 мільйонів гривень. Це не такі великі гроші, щоб запустити, але сотні врятованих життів вартують набагато дорожче. Пацієнтам з Миколаївщини зробили аортокоронарні шунтування та протезування аортального і мітрального клапанів. Зараз їх виписали з реанімації. Перший процес відновлення триває від 10 до 14 днів. Вони переведені сюди вже, коли вони стабілізовані, там, і будуть проводитися дальніша реабілітація. Тобто це дуже важливий крок, тому що у нас буде проводитися лікувальна фізкультура, розхожування цих пацієнтів, проводитися всі заходи для того, щоб вони поскорше відновилися і можна буде виписати цього пацієнта вже на амбулаторне лікування. Для миколаївських медиків такі операції – перший досвід у тривалій багатоетапній підготовці, яка згодом дозволить компенсувати брак кадрів, каже кардіохірург Валентин Олійник. Це підготовка займає не рік і не два. Це багаторічна підготовка, яка в першу чергу проводиться на базі основних кардіохірургічних клінік. Має бути спеціалізація з кардіохірургії. От, і далі, значить, як правило, це лікар має пройти клінічну ординатуру, це не менше року. От, і далі працювати ще декілька років з основними спеціалістами в якості асистента. От там є перший асистент, другий асистент, третій асистент. І отак ступінчасто ця людина, яка готується, вона вже на певному етапі вже може самостійно виконувати цю операцію.
Медики Інституту імені Миколи Амосова і надалі продовжуватимуть навчати колег з Миколаївської обласної клінічної лікарні. За словами голови облради Ганни Замазєєвої, разом з депутатами мають обговорити можливість виділення грошей на медичне обладнання, яке згодом зможуть використовувати майбутні фахівці з великої кардіохірургії. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.